Вітаю! Ви дивитесь інформаційний марафон «Непереможний вітер». Просимо підписуватись на нас в соціальних мережах, радити нас своїм друзям та подругам. Ми працюємо, аби ви отримували лише достовірну інформацію. Сьогодні в нас в студії Степан Крулько, головний лікар Томоклінік, та лікар-ендокринолог Лариса Бажан. Вітаємо вас! Доброго дня! Степан, перше питання до вас. Як наразі працює клініка «Сім'я»? Які послуги можуть там отримати пацієнти? Як до вас можна звернутися? Наразі наші два підприємства, як і Томоклінік, і Сім'я, працюють в повному об'ємі. Що стосується, таку маленьку ремарочку дам по Томоклінік, нам вдалося зараз отримати централізоване постачання хіміопрепаратів для пацієнтів, які потребують онкологічного лікування. Вони безкоштовні абсолютно, тому якщо так сталося і стикнулося з такою хворобою, як онкологія, просимо звертатися до нас. У нас консультації онколога є безкоштовними, хіміотерапія є у нас також в наявності, майже весь перелік, який забезпечує держава. Тому просимо звертатися до нас, чи на наш Фейсбук, чи до контакт-центру за номером телефону, який є на сайті. Що стосується сім'ї, також працює в повному об'ємі, є можливість декларуватися із сімейним лікарем. Також ми розширюємо перелік кількості лікарів, які працюють у нас в нашому штаті клініки «Сім'я». З одним із таких лікарів сьогодні я з вас в студії якраз будемо обговорювати деякі питання ендокринологічної проблеми. Скажіть, будь ласка, чимало зараз лікарів по всій Україні, класних фахівців, залишилось без роботи? І, звісно, левова частка з них приїздить до нас не просто пересидіти, а шукають роботу. Як багато спеціалістів звернулись до вас? Чи були потреби в цих спеціалістах? Розкажіть, будь ласка. Так, дійсно є проблема з тим, що лікарі змушені були проводити переміщення з території, яких ведуться бойові дії. І в нас, в нашому закладі, як і в тому клінік, так і в сім'ї є такі спеціалісти, які працевлаштовані в нас. Дуже багато лікарів, які ще шукають місце працевлаштування. Ми зараз якраз обираємо позиції, де ми можемо запропонувати їм бути корисними на теренах Кіровоградщини. Скільки вже працевлаштовано? На даний момент вже троє працевлаштовано, двоє ще отримують документи, тому що медичні працівники – це працівники, які військовозобов'язані. І вони мають мати всі документи, в тому числі ставати на військовий облік. Якраз зараз в процесі стану на облік, потім приходять, реєструються, оформляються, і ми їх в себе приймаємо до штату, приймаємо в свій дружній колектив, в свою сім'ю. І я так розумію, що Лариса теж стала членом вашої сім'ї нещодавно. Ви до нас приїхали з Херсону, я правильно розумію? Так. Розкажіть, будь ласка, як ви тут опинилися, чому обрали саме Кропивницький? Я сюди приїхала з окупованої території. Так сталося. Ми вирішили зупинитися в цьому місті. Я перша в житті в цьому місті. Я знайшла собі роботу, я дуже вдячна. І волею так от долі я попала в сім'ю клінік. Чудова клініка, і чудовий персонал, і чудові керівники, і ставлення до хворого – вершина, мабуть, що вершина. Я вузький спеціаліст, я лікар-ендокринолог, маю дуже великий стаж роботи, працювала в міській лікарні міста Херсона, довгий час в стаціонарі, вела частний прийом. Тому мені не заставило труда влитися в цей колектив і розпочати роботу. Третій тиждень я працюю в цій клініці. І по категорії пацієнтів, які звертаються до допомоги, я хочу сказати, що треба, мабуть, ще в Кропивницькому дуже кропотливо працювати лікарям для того, щоб донести до наших пацієнтів, до наших майбутніх пацієнтів ту проблему, яка є, проблема ендокринології. Не секрет, що ендокринологія і вся її патологія і причина як смерті на третьому місці з причини ендокринологічних захворювань. Дивіться, зараз війна, і люди думають, що більшість людей, особливо такого більш старшого віку, думають, поки не болить, поки не відпадає, там немає гострого болю, чого я буду напрягати лікарів умовно? Наскільки хибною є ця думка? Плані проблем з ендокринологією, що мають робити люди, аби вберегти себе в тому числі і під час війни?
дуже специфічна така патологія, як цукровий діабет, особливо цукровий діабет другого типу, який серед всієї патології ендокринної займає майже 45% і 90-95% серед всіх розновидностей цукрового діабету – це діабет, цукровий діабет другого типу, який виникає у людей після 40-45 років і пік приходить на 65 років, і тому ці люди вже менше звертаються до лікарів, менше ходять десь по лікарнях, обстежуються. Десь це має бути хибною такою. І треба звернути увагу, що зараз другий тип цукрового діабета, він змінив свою маску. Він майже протікає безсимптомно, немає тих клінічних проявів, які би заставили нашого хворого насторожитись, звернути увагу, щось в організмі не так. І тому десь треба проявляти ініціативу, так, як треба робити щорічно. Загальний аналіз крові, цукру крові, загальний аналіз сечі, електрокардіограму, для того, щоб не упустити ті моменти з приводу свого стану здоров'я. Ну і хотілося б, мабуть, звернути увагу і також на УЗІ щитовидної залози, тому що ми після Чорнобиля, у нас був пік 30 років після Чорнобиля, це був пік раку щитоподібної залози, і він лишається дуже актуальним. І зараз ми продовжуємо виявляти онкологічні хвороби щитоподібної залози, які успішно лікуються. От єдине, що треба, це своєчасно звернутися на обстеження. Людина має спочатку звернутися до сімейного лікаря, а так, потім... Людина, дивіться, тут може бути два маршрути. Людина може працювати своїм сімейним лікарем і казати, що деякі є проблеми, він бачить, що потребується консультація вузького спеціаліста, він скеровує до вузького спеціаліста, або людина особисто виявила бажання і має якісь там те, що зазвичай прочитають в інтернеті, там сухість в роті, багато води п'ю, можливо, у мене цукровий діабет, то вже вона може самостійно звернутися до лікаря без участі сімейного лікаря, проконсультуватися. Хочу додати, що одна з таких проблем, що ми лікуємо вже наслідки, а не причини. Тому треба шукати причину, що потім, чим більше ми запускаємо, це, як знаєте, з автомобілем, умовно кажучи, там не проводиться йому регламентний огляд, техогляд проводиться, починає десь там масло підтікати, а потім це все призводить до поломки мотору. Точно так само аналогічно працює людина, ми запускаємо цей процес, не ремонтуємо його, і виникає потім велика проблема, яку треба своєчасно було виявити на ранньому етапі, пройти якийсь короткий курс там, можливо, лікування і про цю проблему взагалі забутися. Це, на жаль, є. І зараз в умовах військового часу додається ще стрес, а ми розуміємо, що є частина хвороб, які виникають на фоні нервового збудження. Тому зараз якраз є своєрідний час, такий, якщо ви маєте хвилину, час звернутися до сімейного лікаря. Якщо ви не маєте сімейного лікаря, можна задекларуватися сімейним лікарем, та, наприклад, навіть і в нашій клініці, або звернутися до вузького спеціаліста, там, чи до мамолога, чи до ендокринолога, чи пройти, наприклад, ту ж саму мамографію. До речі, в нас зараз теж іде наша соціальна ініціатива. Ми працюємо зараз з трейлером і на обласній лікарні, де стоїть трейлер, і безкоштовно проводять мамографію персоналу для того, щоб намагатися. І ми, на жаль, виявляємо це онкологічне захворювання, і нам вдається їх на ранніх стадіях, що дасть можливість людині оздоровитися повноцінно, не затративши ні копійки. Тому зараз дуже важливо не відкладати своєчасно, це давайте ми трошки почекаємо. Знаєте, зараз є проблема, звісно, з добиранням, тому що є проблема з пальним. Але я дивлюся, в місті працює громадський транспорт, можна доїхати спокійно, тихенько, по часу записатися, до нас зручно. Є години, під які вам зручно підорієнтуватися, прописати так само. Без проблем можна потрапити до будь-якого спеціаліста, який в нас працює в нашому закладі. Причому ми розширюємо постійно перелік вузьких спеціалістів, які надають послуги. Ви говорили про стрес, і, звісно, під час стресу це не секрет, що захворювання мають таку звичку загострюватися під час стресу. Як запобігти цьому, що мають робити люди, твоє як ендокринолог, що треба робити, аби вберегти себе, аби не було потреби там звертатися, умовно, до таких спеціалістів, як ви? По-перше, треба знати, що людина здорова.
Зараз нема таких людей, майже немає. Да? Кожна людина має якийсь відбиток, відпечаток всього, що в нас проходить. Тому стресоустойчивість є не у кожної людини, не у кожного хворого. І якщо це допомагає аутотренінг, це дуже добре. Угу. Якщо це допомагає це заняття спортом, це дуже добре. Повітря, свіже повітря, воно теж дуже добре впливає. І ці всі фактори разом дають позитивну динаміку. Також є препарати, які являються седативними, які допомагають людині справитися з цими проблемами. Це виписує лікар. Не треба займатися самолікуванням, бо це може привести до навпаки тих порочних моментів, які можуть бути. Це депресивні стани, може це тільки поглиблювати. Тому цими моментами повинен займатися лікар. До речі, в нас в Тома Клінік є психолог, дуже такий фаховий спеціаліст, до якого можна звернутися. Тому що я який приймав в 2014-2015, я знаю, що таке постстрес-синдром. Тому наш психолог може теж займатися з людьми будь-якої категорії, і військовослужбовцями, і з громадянами цивільними, які там приїхали з окупованих територій чи пережили якісь стресові ситуації. Теж можна звертатися до нашого закладу. Ми надаємо таку послугу, яка може дати можливість пацієнту поспілкуватися з психологом. В нас склалося таке деяке враження в Україні, бо якщо я говорю з психологом, значить я, напевно, психічно хворий. Да. За кордоном це нормальна практика, так. Коли відбувається обговорення якоїсь проблеми із лікарем-психологом, знаходять це вирішення і зменшують таке емоційне навантаження на там людину. І це тож впливає і на загальний стан пацієнта, тому що все в нашому організмі воно поєднане. Воно це завод, великий завод, який працює з кожною деталлю. Дякую вам за розмову. Дякуємо вам, глядачі, за увагу. Не нехтуйте своїм здоров'ям. Тримаймо стрій і наближаємо нашу спільну перемогу.